Внаслідок ракетного удару російських військ у Львові ввечері 3 травня у частині міста зникло світло. Про це повідомив міський голова Андрій Садовий. За його словами, від ворожого обстрілу пошкоджені 3 електро- та 2 насосні станції. Сьогодні Андрій Садовий разом із очільником Львівської військово-цивільної адміністрації Максимом Козицьким повідомили подробиці удару і вкотре закликали людей не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Повітряна оборона засікла 6 ракет. 2 з них було збиті, 3 влучило електричні підстанції залізної дороги. 1 з них пролетіла Львівська область, далі влучила в Закарпатську область, також підстанції залізної дороги. Це був цілеспрямований удар по ланцюжках постачання. Дуже важливо, коли йде сигнал тривоги, щоб люди були в укритті. Тому що люди чомусь думають, що ракета може поцілити там в тебе. Ні. Радіус ураження є достатньо високий. Ті осколки, які відлітають, вони можуть бути загрозою для життя. Росіяни вперше обстріляли Закарпаття. Ворожа ракета влучила у підстанцію поруч із вокзалом. У радіусі 500 метрів повибивало вікна, уламки ракети пошкодили автомобілі. Наразі є руйнування, є ускладнення щодо роботи потягів Укрзалізниці, проводяться роботи щодо відновлення даної підстанції. Це займе певний час. Є ряд будинків, які без електроенергії. Разом з тим ситуація контрольована. Лікарні, інші державні заклади, які працюють в штатному режимі, вони мають резервне електропідключення. Обстріл Дніпропетровщини. 1 людина поранена. Окупанти ударили та зруйнували залізничну інфраструктуру. У Кам'янському районі ще 1 ракета впала поблизу радянського пам'ятника літака. Про це повідомили у ДСНС. Це був пам'ятник. Мабуть, ворог думав, що демілітаризує там стратегічний аеропорт. На місці утворилась воронка близько в діаметрі 15 метрів та глибиною в 5 метрів. Внаслідок цієї події жодна людина не постраждала. Українські десантники успішно підбили і знищили 5 бронетранспортерів загарбників разом із екіпажем. Про це повідомили у командуванні десантно-штурмових військ. Виконання бойового завдання проходило у взаємодії із офіцерами Житомирського військового інституту імені Корольова. На Сумщині російські окупанти із гелікоптера обстріляли школу Есманської громади та здійснили артобстріл із градів вздовж кордону біля Юнаківки. Про це повідомив голова Сумської ОВА Дмитро Живицький. За його словами, обстріли велися о 3-й ночі та 7-й годині ранку. Росія воює лише з Україною, не з НАТО, Сполученими Штатами Америки чи Заходом і отримує по зубах. Про це у Твіттері написав радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. За його словами, такі істеричні заяви із російського боку – це намагання виправдати свою бездарність, часті поразки, розмір армії, вторгнення та кількість безповоротних втрат. Так званий парад до 9 травня у зруйнованому Маріуполі готує Росія. У місто вже прибув перший заступник голови адміністрації президента РФ Путіна, відповідальний за питання внутрішньої політики РФ Сергій Кирієнко. Про це повідомляє прес-служба Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Також, за даними розвідки, триває широкомасштабна пропагандистська кампанія, у ході якої росіянам демонструватимуть телевізійні сюжети про так звану радість місцевих жителів від зустрічі з окупантами. Для підготовки відповідних матеріалів Маріуполь відвідував рашистський пропагандист Володимир Соловйов та ватажок донецьких бойовиків Денис Пушилін. Через війну Україна зазнала збитків на суму більше 600 мільярдів доларів. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За словами глави української держави, ця сума не є остаточною. Наразі важко оцінити точні пошкодження окупантами, оскільки деякі території все ще тимчасово окуповані Росією. Водночас президент наголосив, що Україна готова до післявоєнної відбудови, є амбітні цілі та фахова команда.
На Дніпропетровщині триває розмінування територій, що піддалися російським обстрілам. Від початку війни піротехніки області здійснили майже 100 виїздів, виявили та знешкодили майже 2000 російських боєприпасів. Найбільше боєприпасів у Криворізькому та Синельниківському районах за останні 69 днів в області внаслідок необережного поводження з вибухонебезпечними предметами загинуло 5 людей. У ДСНС вкотре нагадують бути обережними і не підходити до невідомих предметів. Це може коштувати життя. На жаль, є випадки, люди, можливо, не розуміючи, яку небезпеку несе за собою ці касетні елементи, вони беруть їх до рук, переносять в інше місце, при цьому даний касетний елемент детонує і є трагічні випадки загибелі мирного населення. Насамперед, це касетні елементи, які собою напоминають невелику циліндричну фігуру, там вокальна довжина може 12-15 см, в діаметрі, можливо, 3-5 см. Вони дуже небезпечні, тому що насамперед від них у нас трапляються випадки загибелі мирного населення.